Зараз терміново вирішуємо питання щодо водопостачання всієї області. Це не тільки підтоплені райони, а й північна частина області, яка вище Каховської ОГЕС. Щодо підтоплених районів, є важливе але. Воду не можна подати без нормальної роботи каналізації, а оскільки станції затоплені, потрібен час на осушення та спад рівня води. Сподіваємося, що невпинна робота відповідних служб забезпечить технічною водою мешканців мікрорайону Острів вже на цьому тижні. Ще через 2-3 дні після цього воду можна буде вживати як питну. Отже, триває процес викачування, осушення та перевірок. Щодо північної частини нашої області. 5 територіальних громад мають проблематику з водою із-за осушення Каховського водосховища. Зараз пропрацьовуємо і відновимо деякі свердловини, шукаємо місце під ще 54 свердловини, і тоді все буде в порядку і там. Щодо рівня взагалі води, то він спадає до позначки 40-60 см. Це стандартний рівень, характерний для цієї пори року. Надалі даний процес уповільниться і приходитиме при прогнозуванні відсутності опадів та температурі повітря до 30 градусів тепла. Долаємо гуманітарну кризу від наслідків російського теракту разом. Слава Україні!